календарі 12 жовтня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 4 хвилини, захід о 18 годині 12 хвилин. Місяць у Терезах, йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 12 жовтня вшановується пам'ять преподобного Кирияка Відлюдника. У народі цей день називався плакальницею. В цей день можливий перший снігопад. Часто застилали землю сирі тумани. Погода цього дня прогнозувала погоду на 2 березня. Якщо день був сонячний, то слід очікувати сонячного початку весни. А ось якою буде погода 12 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 жовтня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку, ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову, проте вже більш сильніші. Вітер північно-східний 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 764 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 52%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 5, в день 10 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день – 10-12 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овни сьогодні будуть повільні і інтерні. Дозволивши собі вдосталь повалятися в ліжку, в ранковій годині ви і весь день присвятите такому виду приємного неробства. Тельці. Тельцям в цей день належить помітно збагатити свій внутрішній світ під час відвідування музею чи театру. Однак ввечері ви віддасте перевагу проведенню в більш звичній обстановці, у колі друзів або на черговій гучній вечірці. Близнюки. Близнюки 12 жовтня стануть неймовірно критичні по відношенню до близьких. Першою потрапить під гарячу руку ваша друга половинка. Якщо ви не зможете себе вчасно зупинити, то вечір цього дня вам судилося провести на самоті. Раки. Раки сьогоднішній день проведуть у нескінченних походах по магазинах. Ви почнете скуповувати все підряд, не замислюючись про збереження свого бюджету. Як тільки до вас повернеться здатність тверезо міркувати, ви гірко розкаєтесь про скоєне. Леви. Леви сьогодні будуть не найкращими співрозмовниками. Не зумівши у вихідні абстрагуватися від службових проблем, ви захочете зірвати гнів на домочадцях. Увечері, коли ви нарешті прийдете в себе, близькі відплатять вам тією ж монетою. Діви. Діви сьогоднішній день присвятять ретельному аналізу свого гардеробу. Усвідомивши, що багато речей явно вийшли з моди, ви вирушите за покупками. Не ігноруйте поради продавців, тоді вам вдасться вдало підібрати наряди на всі випадки життя. Терези. Терезам 12 жовтня належить довго і наполегливо доводити свою відданість коханій людині. Раптове розкрите листування – це вагомий аргумент, щоб друга половинка сильно засумнівалась у вашій вірності. Скорпіони. Вам сьогодні вдасться знайти багато однодумців. Під час походу по гостям ви заведете кілька цікавих знайомств, і з перших хвилин спілкування стане ясно, що ці люди дуже близькі вам по духу. Стрільці. Для стрільців 12 жовтня стане днем, коли треба стинути закінчити нескінченні справи по господарству. До вечора ви зробите все можливе, щоб вирватися з домашніх стін і вдатися безтурботному відпочинку. Козероги. Сьогодні вам вдасться знайти гідну відповідь на свої всі одвічні питання. Проблему з нестачею фінансів вирішить старий борг, який поверне хтось із ваших знайомих. Увечері ваша туга розвіється без сліду в момент, коли до вас завітають гості. Водолії. Сьогодні ви перетворитесь на справжній магніт для протилежної статі. Під час чергового походу по гостям постарайтесь не загравати з усіма підряд, інакше великі проблеми з коханою людиною вам забезпечені. Риби. У цей день ви ризикуєте геть зіпсувати відносини із старшими членами сімейства. Почувши чергову критику, ви вибухнете в той же момент. Коли ви трохи охолонете, вам належить довго вибачатися за свою емоційну нестриманість. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!